Центр творчості інвалідів «Разом» представив світлини Володимира Фартуха. На виставці під назвою «Світ моїми очима» півсотні робіт. З дитинства такою увлікався фотографіями, як багато парні. Ну, просто я як фотографував, я не любив стандартні фотографії. Мені щось таке особливе. Я за виставку ніколи не думав, а просто чисто для себе, просто мені таке хобі. Перший талант цього майстра з Новомосковська відкривається для жителів Кривого Рогу. На світлинах – природа, тварини, цікаві емоційні обличчя. Вперше він виніс свої роботи на обговорення зрителя. І сьогодні в один голос його назвали фотохудожником. У нього дуже добре виходить міміка лиця, удивлення, восторг, от ця от грусть. От. Ну, ні одної грустної фотографії тут немає. От заходиш, вона така ярка, така сочна. Поезія доповнила світ фотографії. Свої вірші представила криворізька поетеса Світлана Носач. Здесь люди, наверное, интересно, немножко обделенные, может, чем-то вниманием, каким-то теплотой какой-то. Мне очень хочется, чтобы они меня послушали, мне хочется им приятно сделать. Олеся Фабрикова, Костянтин Сологуб, програма «Цей день».